Чи то розтріпана була я, чи в мріях мандрувала хвацько, що і ні з того, і ні з сього на вас наскочила зненацька. Чи ви замріяли сні в року, чи бунтував у вас неспокій, що захотіли розминутись із лівого нечемно ж боку. Це фрагмент з віршу «Випадок з приватного життя» Зузани Гінчанки. Польська поетка прожила всього 27 років. Вона стала знаком свого часу. Радісна, вродлива, творча компанійська. Серу Поліну Гінзбург складно не помітити. Поетеса писала про світ, шукала сенс життя, тому її вважали інтелектуалкою. Але найголовніше, Зузана Гінчанка зафіксувала трагедію молодої людини часів однієї з найбільших європейських катастроф. Вона народилася у Києві через декілька тижнів після лютневого перевороту. Сім'я асимільованих євреїв залишила неспокійне місто і переїхала до батьків матері у Рівне. Тато і мама Зузани розійшлися і невдовзі виїхали з міста. Дівчинка залишилася сиротою. Її виховувала бабуся Клара Сандлер. Бабуся мала аптеку, яка за сучасними дослідженнями знаходилась приблизно там, де приміщення Рівненського обласного театру. Будинок був двоповерховий, на одному містилася аптека і склади з ліками, на іншому мешкала Зузана Гінчанка разом з бабусею. Отже, Гінчанка – це її літературний псевдонім. Вважають, що він виник від імені скороченого Гінзбуржанка. Гінзбуржанка – Гінчанка. Дитинство поетеси наповнили запахи трав, а також погляди випадкових прохожих. Юну Зузану змушували годинами стояти у вітрині, аби приваблювати клієнтів у магазин біжутерії, що розташовувався разом з аптекою. Тут ще збирали інтелектуалісти, тут ще збирали, збирався світ. Тут збиралися інтелектуали. Тут збирався інтелектуальний цвіт Рівного. Зузана Гінчанка в Рівному проживала від 1917 року і аж до початку війни. Пішла найперше до дитячого садочка з вивченням французької мови. Потім навчалася у польських школах. Хоча вдома Гінзбурги не розмовляли польською, а лише російською. Рідні захоплювалися російською культурою. Львом Толстим, Антоном Чеховим. Дядько Гінчанки був товаришем Чехова. Рівне 20-30-х років вражає мирним співіснуванням різних націй. Поляки, євреї, українці, росіяни, вірмени – товаришували, співпрацювали і не чубилися, про що свідчать численні спогади. Зузана Гінчанка росла у сім'ї, де спілкувалися російською, але рідною їй стала польська культура. Єврейка за походженням, що дома чула лише російську, пов'язала життя з польською культурою. Це був свідомий вибір. З дитинства вона бавилася і знала принаймні кілька мов. Це була розмовна єврейська, яку ми знаємо, як їдиш. Це була також російська, якою спілкувалася частина цієї єврейської громади, вже асимільована раніше. І це була польська, якою спілкувалися діти тамтешніх чиновників, дрібних, які в Рівному були на цей час і приїхали недавно. А вже у самій школі, в самій цій гімназії польській імені Тадеуша Костюшка, там цей вибір, очевидно, поглибився, тому що він став вибором не просто мови спілкування чи мови навчання, а ще й став вибором мови творчості, мови поезії. Рання творчість пані Гінчанки – це пізнання світу. Поезія світла та емоційна, сповнена віри у силу слова, є твори, присвячені коханню. Зузана Гінчанка як поетка – це авторка такої, можна сказати, інтелектуального такого штибу, інтелектуального норту. Їй дуже багато дала оця класична наука, гімназія, знання мов класичних, знання культури, Греції, Риму, середньовіччя європейського. В неї ці мотиви дуже активно присутні, світової культури. Тобто вона не зациклюється тільки там на почуттях підлітка чи молодої людини, вона намагається робити екскурси, виходить десь у світову культуру, звертається до численних образів, поетів, майстрів, пензлів, там, композиторів світових. У Рівному Зузана написала два товстих зошити. Багато з тих віршів складуть основу єдиної збірки про кентаврів.
І можна сказати, що літературний успіх приходить до неї у 1934 році, коли Варшавська газета «Літературні новини», «Відомощі літератські» опублікувала її першу поезію. Власне, можна говорити навіть про те, що роки навчання у гімназії до певної міри сформували її поетичний голос, який вона розвиває згодом, коли після закінчення гімназії їде до Варшави і стає студенткою Варшавського університету. У Варшаві молода поетеса брала активну участь у літературному житті. Публікувала поезію у часописах, перекладала, готувала передачі та написала кілька драм для радіо. За кілька років пані Гінчанка здобула авторитет серед іменитих культурних діячів Польщі. Єврейська яскрава зовнішність Зузани Гінчанки не залишала байдужим нікого. Різнокольорові великі очі, широка щира посмішка і горда постава забезпечили їй не лише успіх, але й змусили страждати потім. Дехто називав Зузану найвродливішою жінкою Варшави 30-х років. Дивно, що її очі, надзвичайні мала очі, наче карі, але одне було дуже темним, майже чорним, а інше золотистим. І Юліан Тувім навіть жартував, так називав її Габербуш і Шіле. Малась на увазі броварня, яка випускала темне і світле пиво. Така в них була товариська. Наче позиція. В університеті вона вперше відчує свій час. Тут били євреїв, не давали навчатися, принижували. Зузана мало згадувала навчання. Саме в час навчання Зузани Гінчанки у Варшаві вже відбувалися єврейські погроми, була дуже помітна хвиля антисемітських настроїв, і очевидно, це вносило певний дискомфорт у її відчуття і у її ідентифікацію. Було багато планів, було багато сподівань, але всіх їх перекреслила подія, яка відома як вересень 1939 року, початок Другої світової війни і окупація Західної України совєтськими військами. Живу я то із надією, то із неспокоєм раннім. Багато довкола діється, щось прийде, війна чи кохання. Є знаки війни в повітрі, мундири, накази, промови. Є знаки кохання нехитрі, серце щемить і знову. Сяйнула комета невтомна, газета приходить денна. О, весно, весно, любовна. Ні, не любовна, воєнна. Влітку 1939 року вона приїхала до Рівного. Але після початку Другої світової війни та окупації Радянським Союзом західної частини України перебралася до Львова. На той час західноукраїнське місто стало форпостом для польської інтелігенції, що рятувалася від нацистів. Зузана Гінчанка любила спати у ванні. Принаймні, так робила в одному з помешкань у Львові. Про тодішню творчість відомо мало, окрім перекладів українських письменників та знакового вірша «Non omnis moriar». Відомо, що мешкала на вулиці Яблоновських 8А. Відомо, що проживала на вулиці Яблоновських 8А, сучасна Шотаро Ставелі 8А. Я був в тим помешканні. Стукав до будинку, казав, що я польський поет, відкрийте мені. Коли почали робити ремонт, то винесли ванну. А в тій ванні спала Гінчанка, любила спати у ванні. Дивно. А в тій ванні спала Гінчанка, любила спати в ванні, по просто. Дивно. Про той період творчості відомо мало. Пані Гінчанка стала членом Радянської спілки письменників України. Перекладала вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Павла Тичини, Володимира Маяковського. Стосовно її творчості львівського періоду, вона, до речі, своїх поезій майже не публікувала, бо стикнувшись з ось тим режимом, оспівування Сталіну, для неї це взагалі було незрозумілим. Як це так? Це в ній придушувало поетесу. І там буквально за той період видані дві поезії, які, видно, були написані заради заробітку. Тільки так. Після приходу до Львову німців поетеса переховувалася від доносчиків. Жила під загрозою арешту. Відомо тільки, що кілька разів на Гінчанку були написані доноси.
тобто вказували окупаційній владі, де вона перебуває. Ну, безперечно, доноси писали з єдиною метою – отримати матеріальну винагороду. Так само знаємо, що 1942 року гінчанці ледве вдалося врятуватися від смерті, яка уже буквально наступала їй на п'яти. У цей час вона написала вірш-заповіт «Non omnis moriar». У його рядках Зузана відтворила розпач, зраду і жах, які пережили мільйони євреїв часів Другої світової війни. Неї вірші звучить теж перелічено тим образи матеріального світу, речі, серед яких вона живе. І подушки, і матраци, там якісь перини, одяг, елементи, там вбрання, обручки і таке інше, прикраси жіночі. Але все це вона усвідомлює, і її героїня говорить, що все це дочасне, все це залишене, тому що вона залишить це все, бо вона не переживе цієї трагедії. А що ж тоді залишається у спадок? І авторка апелює до того, що залишить у спадок майбутнім читачам. Коли у Львові стало нестерпно від переслідувань, поетеса разом із чоловіком переїхали до Кракова. Зузана сиділа у заперті, не доїдала, що привело до цілковитого виснаження. Доля не була до неї надто поблажливою, і на її місце перебування вказали окупаційній владі. Восени 44-го року Зузану Гінчанку схопили, заарештували і дуже швидко розстріляли. Її місце останнього спочинку – це концентраційний табір у Плашові, неподалік від Кракова. У певному сенсі, як пише Ярослав Поліщук і як зазначають багато інших дослідників, Зузана Гінчанка до кінця розділила долю свого народу, який під час Другої світової війни, власне, зазнав трагедії Голокосту. Ні, не помру цілковито, мої володіння величні. Луги скатертин, фортеці шаф неприступних, рівнини моїх простирадел та постіль коштовна. І сукні яскраві по мені зостануть. Жодного спадкоємця тут не лишила я. Тож хай у речах єврейських коперсаються твої руки, львів'янко Хомин. Жінко гицля достойна, донощиця хижа і матір фольксдойча.